Смертельно небезпечний SARS-CoV-2, що спричиняє захворювання COVID-19, протягом десятиліття може ослабнути. І тоді коронавірусна хвороба протікатиме не важче, ніж звичайна сезонна застуда з легким кашлем і нежиттю. Принаймні, це припускають американські науковці з університету Юти. Але наскільки це реально і за яких умов? Насамперед розвіємо міф, який так люблять повторювати коронаскептики і ковід-дисиденти. Мовляв, ковід-19 нібито те саме, що сезонний грип. Та якщо відштовхуватися від фактів, а не від фейків, які ширяться інтернетом та месенджерами, стає зрозуміло. Новий коронавірус значно небезпечніший за вже відомі гострі респіраторні інфекції. Так, за весь період, відколи коронавірус дістався України, від ковід-19 та ускладнень, спричинених захворюванням, померли майже 50 тисяч людей. І це лише дані офіційної статистики Міністерства охорони здоров'я України, достовірність яких і українські, і закордонні науковці неодноразово ставили під сумнів. Додайте сюди людей з важким перебігом COVID-19, які потребують тривалої і дорогої реабілітації, навіть після негативного тесту на коронавірус. Тоді як від грипу в 2019 році померли 6252 українці. Тобто у 8 разів менше, ніж від нового коронавірусу. У світі така ж картина. Як звітує Всесвітня організація охорони здоров'я, від грипу щороку помирають від 250 до 650 тисяч людей, залежно від агресивності штамів, які циркулюють. Натомість COVID-19 вже забрав понад 3,5 мільйони життів. Попри страшні цифри, є надія, що коронавірус щороку здаватиме позиції, навіть якщо залишиться з нами назавжди. Американські вчені з університету Юти кажуть, серйозність перебігу COVID-19 може зменшитися в міру того, як у населення розвиватиметься колективний імунітет на коронавірус. Але наскільки реально його досягти з огляду на нові штами та повторні інфікування? Для колективного імунітету на коронавірус необхідно, аби як мінімум 60-70% населення країни мали імунний захист, тобто щепилися від COVID-19. Антивакцинатори ж агітують за інший варіант – перехворіти. Насправді це не лише небезпечно та безвідповідально по відношенню до свого здоров'я та близьких, а й сумнівний спосіб здобути імунітет. Чому? Пояснюємо на пальцях. Дійсно, захист як від хвороби, так і від вакцини зазвичай триває 6-9 місяців. Але не варто забувати про версію науковців, що коронавірус навіть після одужання може залишатися в організмі деяких пацієнтів і активізуватися на фоні якихось несприятливих обставин, як от вірус герпесу. Повторний ковід у середньому фіксують вже через 3-4 місяці. І що в першому, що в другому випадку, неможливо передбачити, чи пощастить перехворіти на COVID-19 в легкій формі, або ж хвороба виявиться смертельною. Саме невакциновані в групі ризику важкого перебігу коронавірусної хвороби. Тоді як вакцина від коронавірусу унеможливлює летальні випадки, суттєво зменшує ризик госпіталізації, а якщо ви таки інфікуєтеся, перехворієте легко. І тут повертаємося до науковців з університету Юти, які сподіваються, що коронавірус перетвориться на звичайну застуду за рахунок колективного імунітету. Вони запевняють, люди, які переносять COVID-19 легко, виділяють невелику кількість вірусу порівняно з тяжкохворими і заражають менше людей. Все просто. Чим менше заражених, тим складніше вірусу поширюватися і мутувати далі. Тож альтернативи вакцинації немає. Але чи допоможе масова імунізація позбутися коронавірусу, враховуючи те, що ми вже маємо його нові штами, які більш стійкі до вакцин?
вірус один. Так, вірус може мутувати, але загальна структура віруса зберігається та сама, що була. Наукові дослідження на сьогоднішній день показують, що вакцина є ефективною, тобто ті вакцини, які перекваліфіковані, які були створені, які ми використовуємо зараз і в Україні, в тому числі, вони є ефективними по відношенню і до британського та нігерійського штамів. Немає завершених клінічних досліджень, але наразі вакцина Moderna і вакцина Pfizer, ну це дослідження з тими вакцинами проводились, вони запобігають тяжкому та критичному перебігу, який спричинений індійським штамом майже у 100%, і дещо нижча ефективність порівняно з уханським штамом щодо запобігання будь-яким варіантам захворювання. Хочеш жити – вакцинуйся. То коли ж ми так і позбудемося коронавірусу? Або коли він перестане представляти для нас аж таку небезпеку? Доктор медичних наук Сергій Дубров каже, прогнозувати справа невдячна. Але досвід епідемій SARS-CoV та MERS, які були в інших країнах, зокрема в Саудівській Аравії, дають надію на краще. Епідемії, які були спричинені дуже схожим вірусом у 2002, 2004, 2012, 2014 роках, вони канули в літо, так і ми про них не знаємо. Дуже мені хотілося б вірити в те, що і цей ковід, який викликається вірусом SARS-CoV-2, також через 2 роки ми зможемо забути. А поки не забуваємо про карантинні обмеження, соціальну дистанцію та маски. Тотальне використання медичних масок, воно захищає від передачі інфекції. Експерти ВОЗ порахували ще місяців 4-5 тому, у випадку, якщо 95% людства буде носити маски, так, то ми зможемо подолати цю пандемію. Здавалося б, все абсолютно просто, але на превеликий жаль, подивіться на наші вулиці, на наш громадський транспорт, на наші магазини. Через дефіцит антиковідних вакцин та низькі темпи імунізації Україна ризикує не подолати пандемію цього року. Але може набути колективний імунітет в 2023-му, прогнозують науковці Київського політехнічного інституту імені Сікорського та Інституту епідеміології та інфекційних хвороб. І це, як бачимо, не найгірший варіант. Та багато що залежить від нас.